Слава Україні, пані та панове! Наш проєкт проти англізм. І як вам мій лук? Вбралася, як встрик на Великдень, кажуть у нас на Галичині. Я не знаю, як кажуть у вас, але я, напевно, би реально так си не вистроїла, якби я не почула одне дурнувате речення на каналі 1+1. Таке дурне, що я не можу його сказати з пам'яті. Мушу то вам зачитати і поділитися тим луком без стріл, звісно. Отже, що сказали на каналі «1+1»? Ведуча сніданку «1+1» вихідний продемонструвала гарний лук від бренду. Я сполошилася і почала по тій бабі мацати очима і руками, де то той лук на ній, і скілько стріл то та баба має, аби у когось влучати. Отже, насправді на ній була якась рагульська сукня. Реально, рагульська. Я розумію, що ці, які працюють на каналі «1+1», не знають ні української мови належно, ні московської, та й тепер на мішанину англосуржикову перейшли. І провокують через це своє дрімуче незнання сміховинні ситуації. Ця сміховинна ситуація зумовлена тим, що ми маємо межомовний омонім. Себто слова, які звучать однаково в українській і англійській мові. І кожна нормальна людина, коли чує слово «лук», то, звісно, розуміє, що українською – це знаряддя, з допомогою якого можна стріляти. А якщо якийсь кацап коло вас лазить попід ногами, то він ще й може це з нашою цибулею сплутати. Отже, ми маємо межомовний омонім аж у трьох мовах. І отак я собі думала, гадала, і щоби почистити мозок від отих помиїв, які ми щоденно чуємо з засобів масової інформації, взяла собі до рук друге видання Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. То видання, як кажуть у нас на Галичині, яке Шевченко не встиг випустити у світ, тому що його арештували 5 квітня 1847 року. Випускав він це своє видання Кобзаря з надзвичайно цікавим предисловієм, як він назвав. І це предисловіє Шевченкове мало розкішний епіграф. На жаль, цей епіграф московською мовою. Але ми використаємо ту московську мову, аби вибити з нашої мови той дурний лук. Отже, воскреснім ли когда, от чужевластья мод, чтоб умний добрий наш народ, хотя по языку нас не считал за немцев, цитує Тарас Григорович, дипломата і московського драматурга Грибоєдова. То що ж означає в англійській мові слово «лук»? Людоньки, воно в англійській має стільки значень, що я не маю часу вам про то довго говорити. Не просто ціла палітра значень, залежно від того, з яким прийменником сполучається це слово, а й різна частиномовна належність. І дієслово, і іменник, і взагалі слово позбавлене значення, себто десемантизація, якщо мене слухають філологи. І якщо я вже згадала про філологів і про видатного Тараса Григоровича, то хочу і поділитися ще одною цитатою від видатного німця. Того німця, казки якого наші з вами діточки точно читають. Йдеться про великого німця, казкаря, філолога, компаративіста, як кажуть у нас в лінгвістиці, себто в мовознавстві, Якоба Гріма. Так що казав великий німець Якоб Грім про чуже у своїй мові? Усі мови, доки вони в здоровому стані, мають натуральне прагнення усувати від себе чуже. Ви почули, панове? Поки вони в здоровому стані. Коли вони хворі, то вони, вбравшися в сукенку, кажуть, що вони з луком. Тобто або з цибулею, або зі стрілами. А коли воно вже вдерлося, витискайте його знову до розвитку всіх можливих звуків. Витискайте його знову, або принаймні згладжуйте тубільними елементами, краще питомими.
Нема народу, здатного до розвитку всіх можливих звуків. І всяка мова уникає тих, які їй невластиві або супротивні. До речі, так як українська мова уникала звука «ф». Моє прізвище запозичене. Прийшло з коптської. Означає «перео», «фарао», «фараон», «король». Що справедливо про звуки, те ще більше стосується слів. Подумаймо над тими словами великого Якоба Гріма. А ми з вами зустрінемося, можливо, з луками і стрілами у нашій наступній коротенькій студії, що називається «Проти англізм». Дякую, що ви з нами, що коментуєте, що поширюєте, що долучаєтеся до нашого каналу і, що найважливіше, пишете свої відгуки під нашим відео. Я запрошую вас до нашої спільної розмови і прошу у ваших відгуках писати англізми, про які варто нам поговорити, аби тих чужинців зоставити за межами нашого дому. А лук тримайте для стріл.